Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатурбуд». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Це «Межа правди», як завжди, у вівторок, 20-й годині, у прямому ефірі. Телефон студії незмінний, 43-39-00. Здається, ось так швидко закінчилося літо. А разом з ним розмови, новини про відпочинок. Я думаю, що це не зовсім так. Для когось, можливо, відпочинок лише розпочинається. Хтось мріє про зимовий відпочинок, наприклад, про лижі, про гори. Так це чи ні, доєднуйтесь до нашої розмови 43-39-00. А сьогодні, напередодні Міжнародного дня туризму, а його відзначають саме 27 жовтня, будемо говорити в нашій програмі про туризм, про туристичні послуги і, звичайно, про туристів. Це «Межа правди», і ми починаємо. А зараз давайте будемо знайомитися з гостями нашої студії. Отже, Юрій Дейнека, начальник управління стратегічного розвитку міста Тернополя. Пане Юрію, вітаємо вас сьогодні. Доброго вечора, вітаю. Скажіть, будь ласка, щодо туризму, ви теоретик чи практик? Частково теоретик, частково практик. Чому теоретик? Тому що досить довгий час працював в економічному університеті і викладав дисципліни, які були зв'язані з туризмом також і міжнародним бізнесом. Сьогодні я керую управлінням стратегічного розвитку міста, яке відповідає в міській раді за туристичну діяльність, але, звичайно, і частково причетний до компаній туристичного бізнесу, тому що співпрацюю з ними сьогодні досить активно, співпрацюю з готельєрами, співпрацюю з іншими суб'єктами господарювання і до роботи у міській раді був приватним підприємцем у сфері харчування, тому, звичайно, що частково маю певний дотик до туристичних потоків і до сфери туризму. Дуже дякую. Я перепрошую, але в нашій програмі, оскільки ви представляєте міську раду, ви є чиновник, але в галузі туризму. І опонент нашого гостя, другий гість – це Лариса Ример, експерт з туризму. Вітаю вас також, пані Лариса. Вітаю. Я, коли прочитала про вас щодо туризму. От від 2002 року в мене враження, що ви переважно займалися туризмом. От дивіться, викладач університету також з дисциплін, пов'язаних з туризмом. Директор Західноукраїнської регіональної філії державного підприємства Національна туристична організація. Також директор комунального підприємства Тернопільської обласної ради, Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр. А зараз, тобто в цьому 2013 році, співзасновник туристичної, знову таки, фірми «Сібнів України». Так, правда? Так. Про туризм знаєте все? Багато ще, я так розумію. А скажіть, будь ласка, а ви в якій формі відпочиваєте? Якому відпочинку надаєте перевагу? Ви знаєте, останнім часом відпочинок в колі сім'ї, в першу чергу. І це такий автомобільний туризм подорожі Україною. Це дуже гарно і це дуже зручно і, я думаю, що дуже перспективно, як приклад, і для інших родин. Дякую також вам. Отже, з гостями ми познайомилися. І хочу, щоб ви познайомилися з опитуванням, яке ми розмістили на сайті нашої телекомпанії, готуючись до програми. Ми запитали, туризм в Україні – це? І є 4 відповіді. А на вашу думку, це туризм в Україні – це що? Пані Ларисо, давайте з вас почнемо. Я слідкувала по ходу сьогоднішнього дня за, як глядачі телеканалу, користувачі інтернет-сайту голосували, і я вважаю, що всі 3 перших питання, вони можуть розглядатися. Давайте я тоді переб'ю вас і скажу, бо я, отже, бізнес, відпочинок, джерело наповнення бюджетів і пропозиція 4, хіба в Україні є туризм? Отже, я готова опонувати тим, хто відповів ствердно на останнє запитання, оскільки дійсно туризм у всьому світі, ми говоримо про світову практику, це потужна галузь економіки, туризм – це спосіб відпочинку, відновлення сил для громадян, і безумовно, що це потужне джерело надходження для бюджетів, приклад світовий. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а чому ж глядачі голосують так? Бізнес – 20%, 20,5%, майже 18% – відпочинок, джерело наповнення бюджетів, увага, це до вас, 2,6% лише. І на запитання, хіба в Україні є туризм? Це певне як ствердження, а не запитання. 59%, тобто більшість, майже 60% думають так.
Я також погоджуся з пані Ларисою, що я підтримую перших три відповіді абсолютно. В цьому плані, напевно, що є категорія людей в Україні, вона досить велика, які взагалі не відпочивають або не вміють відпочивати, напевно, що. Є категорія людей, які ніколи не виїжджали за кордон, є категорія людей, які взагалі не відвідували наші українські замки, наші не подорожували по Дністру і по інших місцях. Тому, напевно, що ці люди глибоко помиляються, і тому я їх закликаю до більш здорового, активнішого способу життя, і звичайно, що напевно, що тоді вони змінять свою точку зору. Я думаю, що можливо вони подорожують, і я опоную до вас подорожують і відпочивають. Просто не знаю, що це називається туризмом. Можливо, цілком, ми по-різному, так, кожен з тих, хто брав участь в голосуванні, і, можливо, кожен по-своєму розуміє взагалі термін туризм, але тож, це, я жартома розказую, це можна сприймати як іменник, як дієслово, тобто туризм в дії, як спосіб життя в такому плані. Я думаю, що ми сьогодні в ході нашої розмови ми переконаємо. Я сьогодні хотіла взяти рюкзак, хотіла взяти, який, якщо чесно, він майже завжди напоготові, і я по своїй натурі вже готова кудись їхати і подорожувати. А як ви вважаєте, долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання чи пропозиції на сайті телекомпанії і в соцмережах. Чи ви готові, традиційно запитую, на межі правди, давати відповіді щодо на 5 коротких запитань щодо правди? Так. Звісно. Якщо так, мірило правди. Чоловіку першому слово. Чи є у вашому житті місце відпочинку, пане Юрію? Так, звичайно. Чи потрібно планувати відпустку? Потрібно обов'язково. Скільки років досвіду у вас у відпочинковій сфері? Близько 20. Від держави чи від міської ради ви користуєтеся безкоштовним відпочинком? Ні. Чи вмієте ви відпочивати? Думаю, що так. Дякую вам за правду. Ваші запитання, пані Ларисо. Відпочинок для вас – це що? Це відпочинок. А відпочивати любите активно чи пасивно? Активно-пасивно. Як кошти можуть впливати на відпочинок, чи взагалі впливають? Наявність коштів практично прямо впливає на відпочинок. Приємно повертатися з відпустки? Приємно. А що привозити додому на згадку про відпочинок? Емоції, позитивні емоції. Дякую за емоції і за правду вам. Дякую. Де краяни наші люблять відпочивати саме на Тернопільщині? Що їм подобається, що ні? Про це ми сьогодні запитали на вулицях нашого обласного центру. Давайте послухаємо і потім обговоримо. Отже, слово героям програми. Часом їздить там в Скоморохи, туди були на відпочинку, там досить гарно, нормально так відпочили. Куди ми їздили? На Шацькі озера їздили, це ми. Дуже хороші, там дуже чисті, хороші водойми. Можна повідпочивати доволі нормально. Касперівці, ну взагалі на Тернопільщині 30% замків України. Та, правда, зруйнованих, там веломаршрутів можна багато. То є де відпочити? Звичайно, звичайно, є де відпочити. Особисто я ще в школі їздила з однокласниками в Кривчі Печери, дуже мені сподобалося, я би ще раз туди поїхала. Нирки, водоспади дуже гарно, ну, там палатками можна їхати. От, ліс дуже гарний там поблизу є. Також млинки. Млинки, печери також дуже ходи цікаві. Були там? Були з екскурсоводом, можна сказати, з гідом. Набирається команда людей і в залежності від рівня навантаження різні маршрути пропонують. Кременець, наприклад, дуже цікавий. Ну, замків багато на Тернопільщині. Ну, я думаю, що Медобори також. Ну, є багато цікавих місць. Дозволений туризм? Ну, в принципі, можна було б і краще щось, але так. А що саме краще? Покращення які? Інфраструктура чи що? Звичайно, інфраструктура, більше реклама, умови кращі для того, щоб заохотити людей.
Є і місця, які можемо показати. Єдине, що дуже слаба реклама. Я це можу сказати як віце-президент Асоціації співпраці Іспанія-Україна. От багато речей ми можемо пропагувати в Іспанії про нас, внутрішню, про Україну, про нашу область. В тому, що нема хорошої реклами, нема промоцій гарно описаних, інформаційної. А взагалі внутрішні резерви є, допустимо, про релігійні теми, в нас є Зарваниця, в нас є Почаїв, є що показати, зелений туризм, в нас є що місця, печери наші, млинкиси. Я в Заліщиках їздила на Джуринський водоспад, дуже гарно, і закликаю, щоб всі туди поїхали. А ви кажете? Люди відпочивають і багато знають. Я просто для інформації хочу сказати про нашу область. Об'єктів природно-заповідного фонду – 562. Об'єктів культурної спадщини – 5700. Ну, і, як чоловік сказав, третина замків і замкових споруд. Так, Тернопільщина – край туристичний. Який вид туризму розвинений найбільше і чому, пані Лерс? Ви правильно сказали, що потенціал туристичний Тернопільщина має унікальний і, можливо, не знайдеться іншої області в Україні, яка може конкурувати з нами. Безумовно, що традиційні туристичні наші столиці чи території – це Київ, Львів, безумовно, Крим. Ось, але Тернопільщина має те, що немає ніхто в Україні, і ми можемо за першість боротися, за світову першість боротися. Це в тому числі глядачі називали наші печери. Безумовно, що дуже слушно сказали про відсутність реклами. Найбільша проблема, яка сьогодні є для нас усіх, для нашого туристичного потенціалу, що недостатньо саме промоції. Це не дозволяє нам відкрити цей туристичний потенціал потенційним туристам, і це не дозволяє нам дуже швидко і ефективно освоювати наші потенційні ринки. Ми сьогодні загалом говоримо, що давайте будемо сприяти в'їзному туризму, але я вважаю, що в нас є дуже хороший потенціал в розвитку саме внутрішнього туризму. І вже є, напевно, що певні тенденції, оскільки зараз дуже багато в плані релігійного туризму приїжджає на Тернопільщину з центру України, зі сходу України, з півдня України. Це означає, що поряд з тим, в законі про туризм зазначено більше 10 напрямків видів туризму, і дуже приємно, що Тернопільщина може розвивати всі напрямки. Ще один напрямок, про який я обов'язково хотіла наголосити, це знову ж таки наш замковий туризм. І те, що сьогодні ми маємо на території унікальний науковий, скажімо так, дослідний заклад, це Національний парк Дністровський, Національний замки Тернопілля. Це дає нам можливість втримати ось це наше надбання. Зараз проводяться певні реконструкційні заходи в більшості замків, які входять в цю структуру. І за прикладом, наприклад, Чехії, якщо розвивати цей напрямок замковий туризм, наприклад, в Чехії за рік можна залучити до бюджетів майже мільярд євро. Дякую. Але в Чехії нічого не знищили і далі підтримують, і віддали тим, кому воно належить, тобто в приватну власність, і повернули, на відміну від нас. Прокоментуйте, якщо хочете, і давайте розмову продовжимо. Ні, аналогічно підтримую пані Ларису. Тернопільщина дійсно є унікальним краєм, де можна розвивати абсолютно всі види бізнесу. Я аналогічно, враховуючи те, що я займаю посаду в міській раді, хотів би сказати, що ми намагаємося залучити міжнародний досвід наших, перш за все, міст-партнерів. Це Батумі, Тарнова, наприклад. От буквально недавно ми повернулися з Тарнова і побачили, як я вперше був в Тарнові за останні 20 років, і бачив, як відновили історичну частину міста, якраз це те, що сьогодні Тернополю і багатьом містам області дійсно бракує. І тому вчитися потрібно обов'язково в наших друзів, в наших міст-партнерів. І дійсно ми маємо унікальні можливості для того, щоб стати дійсно туристичним краєм і щоб він був розвинутим з точки зору і в'їзного туризму, і виїзного, і внутрішнього туризму. Дякую вам, дякую нашим глядачам, які є активними, які дописують на сайт і в соцмережах. От Катруся на сайті запитує, ну, як запитує, і запитується, і думка, про який туризм може йти мова, насправді ніякого туризму немає.
каже вона, ну так наша глядачка вважає. І хочу сказати, що, ну, продовжити розмову про те, що основними об'єктами екскурсійного туризму, також про що говорили в опитуванні, є Товтровий кряж, Кременецькі гори, чоловік говорив, Дністровський каньйон, каньйон і, звичайно, печери. Ну, я запитувала вас, вашу думку, чи туризм у нас є, чи можна вважати наш край туристичним, думка глядачки є такою. Я хочу перейти про відпочинку, скажімо, на Дністрі. І сказати глядачам про те, що от наша телекомпанія виготовляла телевізійний фільм про Дністровський каньйон. Каньйон, він має назву Дністровський каньйон – туристичне диво України, тобто одне із семи див України. І цей фільм став срібним призером всеукраїнського конкурсу «Україна туристична». Тобто, приємно, що за допомогою фахівців, і ви були, пані Лариса, долучені до цього проєкту, і ми, як телевізійники, що вся країна могла побачити і цей фільм презентаційний, ну, я думаю, і за кордоном також, і дай Бог, щоб і через отакі проекти був результат. Я пропоную зараз його подивитися коротко і нагадати потім шматочок, і потім обговоримо. Якщо вас приваблюють чудові краєвиди, кришталеві бризки водоспадів, солодкий присмак цілющих джерел. Якщо ви мрієте про середньовічні замки та фортеці, і якщо ваше тіло просить щонайменше середземноморського сонця, вам дорога на Тернопільщину. Тернопільщина справді край туристичний. На цьому наполягає місцева влада. Це підтверджують місцеві підприємці, які працюють у сфері туризму. У нашій області є багато місць, вартих уваги місцевого та іноземного туриста. Ось вам кілька доказів того, що у нашій області є що подивитись. Тернопілля – це духовний центр України. У нас є чи не найбільше сакральних пам'яток. Величезна духовна спадщина. Монастирі, церкви, де зберігаються чудотворні ікони, кличуть на прощі тисячі паломників з усієї України. Почаївська лавра, Марійський духовний центр у Зарваниці, Скельний монастир у Рукомиші, Язловецький монастир сестер непорочного зачаття Діви Марії. Тернопілля – колискова світової цивілізації. На території області є унікальні зразки трипільської культури, зокрема музей трипільської культури, що в печері Вертеба на Борщівщині. Тернопілля – фестивальна столиця України. В нас щороку проходить близько 20 різноманітних фестивалів. Найгучніші – «Цвіт вишиванки», «Дзвони Лемківщини», «Коробфест», «Борщ їв». Тернопілля – книга сотворіння світу. Мова йде про наші печери та каньйони, знайомство з якими дає уявлення туристу, як природа трудилась над створенням всього, що нас оточує. Кажуть, краще один раз побачити. Ми побачили, тобто є що побачити, де побувати, але чому ж найприбутковіша в світі галузь економіки у нас працює не на повну потужність? Чи можемо ми і в який термін, і що, і як, і коли прийняти, як ви сказали, закордонний досвід? Про це говоримо з нашими експертами, приєднуйтесь до розмови 43-39-00. Пару років тому в одній з наших програм ми говорили про те, що туризм може бути засобом подолання бідності в нашій області. Не буду говорити про там найменші зарплати, про найвищий, найдорожчий споживчий кошик і так далі. Отже, подолання бідності. Що змінилося, на вашу думку, за цей час? Ну, я думаю, дозвольте, я розпочну. Якраз думаю, що змінилося, можливо, не так багато, але змінилося. По-перше, стало значно більше закладів харчування. По-друге, зростає кількість суб'єктів господарювання, які працюють у готельному бізнесі або в готельній сфері. По-третє, значно збільшилась кількість суб'єктів, які працюють у сфері так званого зеленого туризму, тобто надають послуги сільського бізнесу, сільського перебування. По-четверте, те, що в наших університетах і вищих навчальних закладах суттєво більше уваги сьогодні почали приділяти саме підготовці фахівців у сфері туризму. Але знову ж таки скажу про недолік те, що, на жаль, не розвинута інфраструктура і міста, і області, дуже недостатня кількість
на даний момент кваліфікованого персоналу, який працює у сфері гостинності. Тобто не лише кількість, а якість, ми звичайно, говоримо, так? Так. І, ну, для прикладу, скажу таку річ, що в нас весною проходив досить активний фестиваль духовної пісні в місті Я там, де є благословення, який щороку збирає більшу кількість, щороку збирає все більшу кількість іноземних гостей, і який війшов в минулому році до сотні найкращих подій в сфері туризму в Україні. Але, на жаль, дуже багато гостей казали, якби ми знали, що у вас такі погані дороги, ми, можливо, би й передумали, чи їхати до вас. Тобто, змінилось суттєво багато, але і, на жаль, проблем залишилось дуже Дякую. Багато. Дякую, пані Лариса. А бізнес? Можливо, він сам по собі? Можливо, справді йому не потрібна допомога там держави? Не знаю. Якщо говорити про туристичний бізнес, тут без допомоги держави, без державної стратегії аж ніяк не бійтися. І дуже прикро констатувати, що поряд з тими заходами, кроками з метою стимулювання туристичного бізнесу, а вони є, вони не настільки відчутні, помітні, але вони є. Шкода, що сьогодні Україна не є туристичною країною. За підсумками фахівців, ми дійсно за умови належної державної підтримки цієї галузі, адже це галузь економіки в першу чергу, бюджет міг би доотримувати порядка 20 мільярдів доларів. Це є дуже такі серйозні оцінки і цифри, оскільки це суттєва допомога нашому державному бюджету. На жаль, цього немає. І повертаючись до тих проблем, основної базової проблеми, туристичний потенціал, його треба так популяризувати, як вже наводив Юрій Петрович приклади тих країн, де ми сьогодні вчимося. Свої рекламні заходи, які впровадить на території нашої країни, наприклад, та сама Туреччина. Попередні роки, коли вони масово рекламували через засоби масової інформації, через зовнішню рекламу. Та сама Грузія, коли в нас інформаційний центр тут, в Тернополі, запрошував відвідати туристичну Грузію, на жаль, Україна таких кроків не робить. Це не зможе зробити одна туристична фірма чи навіть 20 туристичних мір. Тому якраз ідеальна ситуація, коли держава витрачає з бюджету великі кошти, я кажу великі кошти, бо все це дуже дорого, поїхати на будь-яку виставку, навіть взяти рекламну площу, виставкову площу, це одній туристичній фірмі нереально, не під силу. Тобто держава має знайти в бюджеті ті гроші, інвестувати в просування туристичного продукту, а вже за туристичними фірмами, як кажуть, майбутнє, власне, якість обслуговування туристів. Давайте надамо слово представнику держави, начальнику управління з питань туризму Тернопільської обласної державної адміністрації пані Лесі Середній, і продовжимо нашу розмову. Управління з питань туризму та курортів розробило проект програми розвитку туризму в Тернопільській області на 2013-2015 роки. Документ пройшов обговорення на громадському слуханні за участі представників бізнесу, громадськості і влади, і науковців. Відповідно, було видано розпорядження голови щодо даної програми, і проект програми розвитку туризму Тернопільської області внесено на розгляд сесії Тернопільської обласної адміністрації. Звичайно, прикро, що на сьогоднішній день програма не прийнята. І відповідно управління з питань туризму, те, що запланувало в програмі, не може реалізувати всі заходи. Але, зокрема, ми все рівно не сидимо без роботи. На сьогодні управління з питань туризму взяло участь у приблизно 10 міжнародних та всеукраїнських виставках, де якраз ми популяризуємо наш край. Це ми відвідали більше Східну Україну, зокрема, і Південну Україну. Центральну зараз ми плануємо їхати, це Франківськ, Закарпаття і Львівська область. Крім того, всі ми добре знаємо, в травні місяці пройшла така в нас 5-та ювілейна виставка, Західноукраїнська туристична виставка-фестиваль, де я можу навіть чимось і сказати позитив, тому що 20 регіонів областей приїхало до нас. Крім того, були представники Іспанії, Болгарії і Польщі. Польщі – це була українська
польська палата туристична, де вони активно досить приїхали попрацювати в нас на теренах області. Вони були у нас 3 дні і вивчили інфраструктуру нашої області, тобто готелі, заклади харчування, чи підходило би для їхніх туристів, тобто туристи, які приїдуть з Польщі, чи задовільнять всі потреби, які потрібні саме для них. Відповідно, вони поїхали задоволені, тільки одна єдина проблема, звичайно, це наші дороги. Якщо би була прийнята програма, програма має певні заходи. І це, звичайно, облаштування тих самих стоянок, навіть і популяризація туристичної галузі. Це, відповідно, і ми досить в мене мрія була, щоб рекламу зробити в інших областях. Але ми все знаємо, що це все кошти. Якщо навіть фільм демонструвати на відповідному каналі, також потрібно якісь кошти. Тобто на сьогодні не реалізовується в повному обсязі та програма. Можна сказати, що вона взагалі не реалізовується, але я кажу, управління з питань туризму понад усе все старається для того, щоб дійсно показати наш край як туристичний. Чи є туризм в Україні, і, зокрема, у нас на Тернопільщині, про це говоримо в межі правди 43-39-00. Давайте слухаємо глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а таке запитання, що конкретно держава робить для того, аби розвивати туризм в місті і в області? Чи захочуть туристи з нас їхати, якщо в нас в такому жахливому стані дороги, на низькому рівні сервіс? Дякую вам за відповідь. Дякуємо і вам. Ну, власне, про це тільки що говорили, і про дороги, і про сервіс. Чи захочуть сюди їхати? Прошу. Можна про дороги. Я на початку програми казала, що зараз надаю перевагу автотуризму. І скажу, що об'їхавши майже пів України, я дійшла до висновку, що дороги на Тернопільщині виявляються не найгірші в Україні. Ось, і тому я закликаю не спекулювати темами доріг. Бо найбільшою проблемою для Тернопільщини є не все-таки не дороги, є наша пасивність просуванні поміж собою, поміж рідними, поміж друзями, поміж знайомими ось у цих всіх наших туристичних можливостей. Наші політики, при всій повазі до них, вони не проявляють патріотизму. Я боюся, що вони і самі не подорожують Тернопільщиною. І тому я кажу, що дороги – це не найгірша проблема. Ми зараз, от буквально над тими вихідними з колективом, а нам було 22 роки, виїжджали на відпочинок в Закарпаття. І нас всіх вразило село Колочава, яке самоорганізувалося і має унікальний етнодвір величезний. Вони зберегли там все, з кожної хати все. І туди їдуть туристи, і ми там були вражаючі, розумієте? Як в одному селі можна створити і сервіс також, бо, який він є, але є стодола, можна було смачно і швидко поїсти, може традиційних страв, пограти, повчитися на трембіті і так далі. Тобто це в одному селі. А я хочу прокоментувати думку Марії Безкоровайної з Карлових Вар, яка свій погляд розмістила в Фейсбуці. Туризм і туристи є всюди. Інша справа – особисті уподобання. Вважає вона особисті уподобання туриста і пропозиція послуг та наявність інфраструктури. Любитель комфорту обов'язково цінить умови проживання, можливість нормально, смачно харчуватися, чистоту, привітність і так далі. Але є країни, що в найглухіших і віддалених куточках пропонують повний комплекс туристичних послуг. Цьогоріч у віддаленому селі, в горах, у Франції, тобто, каже Марія, село Кастелано, ми знайшли інформаційний центр, тобто в горах, в селі. Дівчата місцеві говорять не лише французькою, а ще 3 мовами. Написи є скрізь англійською мовою. Безліч приватних закладів харчування з цінами нижчими, ніж вдома. Пансіони, безкоштовні санвузли з усім, що потрібно в подорожах. І головне – чудові краєвиди, прекрасна дорога і бажання повернутися. От так. Я сказала про наше село, пані Марія, про французьке село в горах. А я хотіла продовжити думку, і, звичайно, нам братися до французьких сіл, і, можливо, навіть карпатських, прикарпатських, закарпатських ми не можемо змагатися, але я думаю, що в скорому часі ми отримаємо Лемківське село. Це дуже хороший комплекс, який теж має перспективи для розвитку і
знову ж таки, це те, що навколо того буде розвиватися все інше, і інфраструктура, і подієві заходи. Одним словом, що ми теж маємо перспективу розвиватися. Я можу продовжити те, що дуже багато дійсно залежить від людей, від їх активної громадської позиції, від бажання займати саме дійсно займатися активним туризмом і бути патріотом свого краю. Можна навести по місту чи області кількох, буквально кілька прізвищ, цих людей дуже багато. Візьмемо Тараса Демкуру і Віру Стецько, які прославили фактично місто і область завдяки тому, що змогли показати виставку Пінзеля у Парижі. Можна... Вони молодці, і так. Ми робили програми, все. А крапочку тут поставимо, не забудьте свого. А що далі? Вони прославили, побували, що далі? Де туристи? Куди їхати? Як? Чи вони їдуть? Ні, не скажемо, що не їдуть. Туристи їдуть. Тобто, якщо взяти навіть ми от по місту беремо статистику нашу міську, туристичний потік збільшується по місту протягом останніх 3 років приблизно на 25%. Але, звичайно, що це не те, що би ми хотіли. Це не та кількість туристів, яку б ми хотіли, щоб вона приїхала в наше місто. Продовжуй свою думку. Так. Візьмемо Олександра Смика, який має величезну кількість ідей і намагає їх втілити. Візьмемо пана Михайла Гросуляка, який створює фестиваль галицької кухні зараз. І до сьогодні у нас приїжджають відомі ресторатори зі всієї України і з інших країн. Тобто ми ведемо про те, що якщо чим більше буде активних людей, які будуть пропагувати традиції міста, області, традиції галичан, то, звичайно, тим більше буде людей, які будуть мати бажання приїхати до нас. Я попрошу режисерів, щоб вони підготували шматочок галицької дефіляди, яка до Дня міста була підготовлена в Старому Млині, бо ви про це нагадали. І ми всі разом переглянемо. А вам слово, пані. Я б хотіла додати те, що говорить Юрій Петрович, що, направду, треба всі ініціативи, які йдуть від приватних осіб, не всі мають підтримуватись, але на загал ми повинні, знову ж таки, робити спроби донести якомога до ширшого кола інформацію про ці речі. Направду, що Тернопільщина має браку таких подієвих, якихось таких креативно-централізованих заходів. Ми не можемо привабити туриста, наприклад, постійними якимись лицарськими боями в Збаразькому замку. Ми цього ще не можемо, але ми цього прагнемо. І я думаю, що тут безумовно, що співпраця між всіма суб'єктами, зацікавленими сторонами, всіма суб'єктами і готельне господарство, і сфера харчування, і влада, ми зацікавлені в одному результаті. Я думаю, що від співпраці результат повинен бути. Галицька дефіляда, фестиваль галицької кухні, про яку ви говорили. Увага! Зараз ми стоїмо біля закладу харчування «Старий млин», біля ресторану, про який, ну, я думаю, тернополяни знають, якою популярністю він користується у мешканців нашого міста, у гостей нашого міста. Так от сьогодні «Старий млин» запрошує усіх охочих на галицьку дефіляду. Цікаво. Ви почали щось говорити, поки ми дивилися, приїжджали на День міста, в нас турецька делегація вперше була. Ми недавно якраз відвідали місто Ялова на фестивалі, музичному фестивалі, делегація була міської ради, і був колектив музичний, і був мер міста Ялова, приїхав до нас в Тернопіль, і також вони провели в нас кілька днів, ми відвідували з ними і традиційні заклади харчування, але відвідали і ковчег, само собою. І після того, коли вони поїли, вони попросили подивитися на ці
ціни, щоб порівняти з своїми цінами, сказали, ціни влаштовують, дуже смачно. І навіть сказали, враховуючи те, що вони не вживають сала, кажуть, а чи можна нам ще того сальця з собою трошки взяти? Тобто сало вони їли? Так, тобто не багато, але трішки, але не скуштували. Тобто це ознака дійсно класу цього, який був продемонстрований у закладі і якості цього і обслуговування. Дивіться, ми говоримо, що Тернопіль – місто фестивалів, втретє проводиться чемпіонат з одномоторного спорту, вдруге – діаспорський футбол, і цього року у нас став центром діаспори, бо форум молодіжний був тут, діаспорської молоді. Як ви думаєте, пані Лариса, що далі, що за цим? Буде якийсь результат? От, я думаю, так. Друге, якщо ми почнемо всі на рівні там, чи громадської організації, органів влади працювати з осередками української діаспори, світовим конгресом, молодіжним конгресом українців, це дасть результат. І дуже важливо, щоб ця співпраця була не на рівні дискусії, що буде з Україною, а це має бути спільні економічні форуми, це має спільні економічні заходи, це має бути пошук закордонних інвестицій і щоб українці з-за кордону сюди сприяли притоку з іноземних інвестицій. Я думаю, що за цим майбутнє, оскільки я спостерігаю, що інтерес саме української діаспори до Тернопільщини, зокрема, останнім часом він активізувався. От дивіться, от візьмемо діаспорський футбол. Ігор Бокій, який організатор, ініціатор, скажімо так, або організатор, потім і місто долучили все, от зорганізував, добре. Міська рада підтримала. Вже в того року було 4 футбольні команди, цього року 7. Добре. Можливо, десь Бог на наступний рік буде більше. А коли, як ви думаєте, пане Юрію, приїдуть уболівальники? Коли будуть на трибунах сидіти представники різних? І чи взагалі сюди приїдуть? Не ви знаєте, я трошки продовжу свою думку про Туреччину. Ми якраз відвідавши фестиваль Туреччини, це був вже 27-й фестиваль під назвою Туфак, в якому ми були в Туреччині. Тобто, це і щороку на ці фестивалі приїжджають інші країни. Тобто, маленьке місто Ялова, де проживає близько 100 тисяч населення, сьогодні з точки зору музичного народного фольклору, відомо фактично на всю Європу сьогодні. Я думаю, що друге, третє, це дуже добре, що щось вже є в третє, але ми би хотіли, якби в нас було вже 10 років підряд, було б чудово, звичайно, якісь. І ми до того йдемо. Через і... 10 років? Я не вірю. Можливо, через 5 років прийде вболівальники, можливо. Але, звичайно, щоб ми повинні дуже багато постаратися з точки зору рекламної підтримки, з точки зору організації цих заходів, щоб приїхали не тільки футболісти, не тільки тренери, але й приїхали і вболівальники. 2012 рік, Євро-2012, пані Ларисо, як на мене, потім постфактум вже буму не було. Ну дивіться, як ви тішились, скільки приїхали вболівальників, як вони переживали. Київ, Львів, а далі що? Де вони? Я думаю, що це була суто спортивна подія такого світового рівня. І ви пам'ятаєте, що всі київські музеї були готові працювати 24 години на добу, але, на жаль, практично ні один вболівальник, який приїхав на цю спортивну подію такого рівня, він, на жаль, музеями київським не зацікавився. Але, власне, я продовження думки, коли настане ось притік українців, тобто в'їзний туризм за рахунок українців, вихідців з України, коли, знову ж таки, надамо належне і місію цю державі, коли ми не почнемо стимулювати ще один з видів туризму, так званий ностальгійний туризм. І за найменшими підрахунками, якщо порахувати, що українців в середньому там, ну, плюс-мінус 25 мільйонів по всьому світу, врахувати, що хоча б один раз в рік українська сім'я, або сім'я українського походження приїхала в Україну, я очікую, що це було б дуже суттєва допомога українцям, і в тому числі по надходженню до бюджету. Продовжуємо нашу розмову. Говоримо про туризм у нас на Тернопільщині. Внутрішній туризм, як пані Лариса сказала. І хочу повернутися до нашої глядачки і до її думки. Пані Наталка на сайті нашої компанії розмістила, скільки чудових місць є в Україні і в нашій області, зокрема, каже вона. Але стає соромно за наше бездоріжжя, засмічені узбіччя, відсутність елементарних туалетів. Боляче дивитися, як все занепадає, руйнується, забруднюється. В той час, коли за кордоном оберігається кожна цеглинка, кожен камінчик. Дуже хочеться, каже Наталя, щоб і у нас розвивався і туризм, і цілий спектр туристичних послуг. Отака є думка. Цілком погоджуємося. Підтримуємо. Все ми підтримуємо, все ми тільки щось дуже повільно все це розвивається. Від кого ж залежить?
Чому ж так не робиться? Я до проблем хочу перейти. Залежить і від влади, звичайно, від нас. Скажу прямо, що звичайно, що багато в чому і влада не допрацьовує. Погодимося в це, треба сказати про це. Багато в чому залежить від самих громадян. Тобто, на жаль, рівень культури багатьох з нас в суспільстві є досить недостатнім для того, щоб дійсно привернути гостей в нашу Україну. Не вкладаються кошти не туди, куди треба, не проаналізовуються. Тобто, нема дійсно тої аналітики, яка би була потрібна, щоб зробити правильні кроки. Але я думаю, що завдяки тому, що сьогодні дуже активно вищі навчальні заклади в цьому взялися до цієї роботи, створюються сьогодні консультаційні центри, створюються сьогодні і спеціалізовані підприємства, які будуть працювати у сфері туризму. Тому я думаю, що в найближчий час ситуація повинна покращитися. Пані Олена, я думаю, що зі свого боку держава буде виконувати цю місію, яку делеговано, в принципі, в плані розвитку цієї галузі економіки. Кошти, це питання вже дійсно коштів державного бюджету, і дуже прикро, що постійно, щороку і культура, і сфера туризму, вони, на жаль, фінансуються за залишковим принципом, оскільки я би хотіла, щоб чиновники вищого рівня країни розуміли, що це кошти державного бюджету, які будуть інвестовані фактично в той самий державний бюджет, але через оцю перспективну галузь економіки. Я хочу вас доповнити на рівні держави, от називають наступні проблеми, тобто це відсутність цілісної системи державного управління туризмом в регіонах, це законодавча база, відсутність інвестицій, невідповідність туристичних закладів міжнародним стандартам, відсутність інноваційних підходів, ну і, як ми вже говорили, інфраструктура. Безумовно, є ще кілька проблем, я би на них звернула би увагу, що сьогодні на рівні держави, знову ж таки, ми сьогодні говоримо дуже багато, звертаючись до тих функцій, які мала би держава виконати, немає організованого цілісного механізму аналізу впливу туристичної галузі до формування валового внутрішнього продукту. Тобто немає цієї методології визначити, скільки, наприклад, там туристична галузь заробила для нас, для наш спільний кошик коштів. Єдине, що показником на місцевому рівні є місцевий податок, так званий туристичний збір, де можна визначити, що як от функціонувала туристична сфера в тому чи іншому поточному місяці. Оскільки цей збір сплачують заклади розміщення. Ось, інша проблема – це безумовно, що коли ми говоримо про цінову політику наших приватних закладів розміщення, тут безумовно, що є теж питання. Бо коли рівень цін на ринку продуктів харчування, тут, я думаю, що всі зі мною погодяться, тут доходить до парадоксів, що ми маємо європейські ціни на продукти то харчування. У нас на все дорогі ціни. Ось. І на продукти, і на готелі, і на, розумієте, чи, ну, будь-що. Ну, власне кажучи, про заклади розміщення і ціна, якраз вона може і є на рівні європейській, може навіть в деяких закладах є вищою, навіть вищою європейських, однак питання сервісу. І тут вже питання і підготовки кадрів не тільки для туристичних фірм, туристичних агенцій, а безумовно ще питання сфери послуг. Підготовка кадрів для там нижчої ланки в закладах розміщення. Це є питання, але тут знову ж інші питання. Питання оплати праці за цю роботу. Є комплекс питань, які треба вирішувати цілісно. І ось, наприклад, по статистиці, ми з Юрієм Петровичем спеціально аналізували туристичні потоки. Ми спостерігали найвищі туристичні потоки за інформацією Міністерства інфраструктури в той час, ці дані 2012 року. Найвищий потік туристів, які були яким надано обслуговування туристичними фірмами, був у 2008 році. Тобто докризовий період. І тут чіткий зв'язок, чим більша економічна спроможність, фінансова спроможність українців, тим однозначно, що вищі їхні можливості для відпочинку. Ще про відпочинок. На жаль, у нас в Україні ще склався такий стереотип, що зразком, прикладом відпочинку у нас виключно є тур, скажімо, там Болгарія чи Туреччина. Тобто це є один із різновидів 10-денний, 7-денний тур – це один із різновидів відпочинку. Але тут же ціна-якість. Так, ціна-якість. Але я хотіла про інше сказати, що ми забуваємо, що не кожен зможе собі там чи зимою, чи влітку поїхати на 10 днів. В когось довготермінові відпустки, в когось короткотермінові. Але ми повинні пам'ятати, що є так звані тури вихідного дня.
Це на близьку дистанцію, на близьку відстань можна поїхати в тур вихідного дня замками Тернопільщини. Якщо це літо, можна з сім'єю поїхати сплавитися по Дністру. Якщо це є бажання родиною відвідати нашу екскурсійну печеру Кришталева. Якщо це влітку, а в нас в основному влітку фестиваль відбувається майже два рази на місяць, можливо, навіть щотижня, це якраз ця можливість максимально відпочити, зарядитися, те, що я говорила, результатом будь-якого відпочинку є емоції. І чим позитивніші емоції, які інколи можуть навіть перевищувати там якісь незручності, якийсь побутовий дискомфорт, але якщо це позитивні емоції, а вже, власне, про організацію цих емоцій відповідає та туристична фірма, яка взялась за організацію цієї мандрівки. Хто і що має робити, які би є напрямки розвитку туристичної галузі, сфери у нас в області, в нашому місті. Про це будемо говорити після реклами. Реклама. Це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми, будівельна компанія «Креатор.Бут» і гасло «Компанія, якій довіряють». Говоримо про туризм, про туристичні послуги, про туристів у нас на Тернопільщині. Панове, дивіться, я про свій власний досвід цього року. Сім'єю їздили до Кракова. Ви, як ви сказали, пані Лариса, машиною поїхати. Те, що перетинаємо кордон і дороги вже все, ніхто не обговорює, вже наступає відпочинок. Як би ви не говорили про хороші дороги, непогані дороги на Тернопільщині. Але перед тим, як їхати, заходиш в унікальну річ інтернет і на Booking.com сайті вибираєш собі житло. І в самому центрі, в старому місті, можна знайти кімнату, і ми так знайшли для цієї сім'ї за добу 250 гривень. Попробуйте в нас знайти. Розумієте, де чисто, гарно, з всіма зручностями, прийшли, забрали ключі в офісі, на другий день занесли, ніхто не прийшов дивитися, чи плазма там висить, чи холодильник на місці. А холодильнику, до речі, коли відкриваєш, а на поличці запаковані продукти, і написано: «Шановні гості, це все для вас смачного». Тобто і про таке подбали, розумієте? Я вже не кажу про чай і каву. От дрібнота ніби поряд, розумієте, але зручно і доступно. Я цілком погоджуся. А в Тернопіль? Як проблема є велика. Приведу альтернативний приклад. Минулого року ми відвідали з друзями Будапешт і аналогічно замовили готель. Правда, він був тризірковий, але для Будапешта в центрі міста за 16 євро за добу з прекрасним сніданком. Звичайно, що сьогодні, спілкуючись з готельєрами, абсолютно це для людини. Це з людини. Ну, а ми на сім'ю. А в Тернополі? В Тернополі, звичайно, що ціни на готельні послуги сьогодні значно вищі. Коли ми говоримо про центральні готелі міста, ми говоримо про ціну з особи вже від 300 гривень переважно, трошки далі від центру це 200 гривень. Навіть в готелях, як так званих незіркових готелях, які сьогодні не мають зірок, ціна йде мінімум від 95 гривень сьогодні. Тобто ми ведемо про те, що ціни не відповідають сьогодні тим категоріям, навіть тих самих готелей сьогодні. І звичайно, що ці ціни в багатьох випадках відлякують сьогодні гостей міста, які не можуть зупинитися на 2-3 доби. І тому приклад сьогодні того, що дуже багато офіційних структур, чи підприємницьких, чи бізнесових, чи державних структур сьогодні створюють свої так звані міні-готелі і поселяють там своїх гостей, людей, для того, щоб дійсно не переплачувати. Пані Лариса, ви говорили про ціни на продукти, але вони не можуть потім, якщо вони такі дорогі, вони не можуть бути страва дешевою. І якщо додати ще харчування, то я думаю, що це буде не дешево. І в тих ресторанах. Як би ви не говорили про ціни там, не знаю. Безумовно, цінова політика на ринку туристичних послуг, вона сьогодні такою самою суперечливою, як і в будь-якій іншій галузі чи сфері. Ось, але безумовно, що оскільки в основному державного регулювання цін в цій галузі немає. І оскільки за 20 років попередніх, коли розвалилася вся інфраструктура, система туристичного обслуговування колишніх радянських громадян, а вона була дуже гарно організована через профспілки, через екскурсійне бюро, тоді працювали цілі структури, які займалися оздоровленням, екскурсійним, культурним відпочинком громадян. І та система в один момент розрушилася. І те, що сьогодні ця галузь регулюється
чи добре, чи погано виключно одним законом про туризм і низкою там підзаконних актів, але порівняно з іншими галузями ця сфера до кінця не пропрацьована в законодавчому плані. Багато ризиків є для тих, хто відпочивають, які купляють послуги в туроператорів, ті, які купляють послуги в турагентів. Є багато ризиків, є багато неврегульованих питань. Але, знову ж таки, я переповнена оптимізмом, що ця галузь в Україні проходить певне становлення. І те, що ми сьогодні маємо можливість щось десь порівнювати, щось брати кращі практики світові, нам би для українців ще трошки фінансової міцності в родинах, а потреба відпочивати в нас, повірте, є в кожного. В період такої технічної інтеграції, коли ми всі сидимо в комп'ютері і інколи боїмося подивитися, чи капає дощ. Пане Юрію, якщо з друзями взяли пиво, виїхали за місто на шашлик, це туризм? Офіційно це не туризм, це відпочинок, напевно. Ми вже говорили сьогодні, що туризм, згідно закону нашого, згідно наших нормативних актів, вважається, якщо людина від'їжджає, залишає своє місце проживання чи пробування і як мінімум одну добу десь переночує в іншому місці. Це, на жаль, тобто взяли пиво, взяли так. І поїхали на шашлик на Дністер? Ну, з одного боку, якщо це... Якщо з нічлігом, це вже так, туристи. Це туризм, так. З нічлігом це туризм. Зрозуміло. Буквально ще одну думку продовжу пані Ларису до того, що не вистачає нам фінансової містості. От знову ж таки, сьогодні ми від наших польських друзів отримали величезну кількість інформації про те, де можна взяти кошти на підтримку туристичної галузі. Будь-яке польське місто сьогодні, особливо центральні частини, відреставровані за гроші грантових програм або за гроші, як вони кажуть, пеньонзи юнії, як так далі. Тобто Євросоюз своїм країнам, які вступили до них, дав величезні кошти для відновлення історичних частин міста, для підтримки сфери туризму якраз у цих країнах. І сьогодні наші польські друзі нам з задоволенням діляться цією інформацією, і я думаю, що в найближчі місяці і роки ми зможемо використати цю інформацію і отримати трошки більше, не скажу, що це буде дуже багато, але трошки більше коштів, які ми сьогодні маємо в своєму бюджеті як доповнення. І я думаю, що в найближчі роки ситуація так і виправиться у нас. Дивіться, туристи ж подорожують, і від їхніх вражень створюється імідж і міста, і області, і країни. Я хочу також поділитися враженнями про те, от цього місяця буквально я попала в прес-тур по Дністру. І от попрошу показати кадри наших колег, відео і фото. От корабель, бачите, це корабель на Дністрі. Львів'янин Юрій Шніцер, за освітою лікаря, за покликом у вільний час суднобудівельник, розробив, збудував унікальний 12-тонний корабель з грибним колесом, який може ходити на мілині. Тобто 20-30 сантиметрів не є проблема. Довжина 14, от саме це пан Юрій, 14 метрів, а ширина 5,6. Є дві палуби, є кок, бачите, є матрос, справжній капітан, є каюти для 10 пасажирів, всі зручності і кампус, тобто обладнана кухня. От такий от корабель Юрій, і він, ніби пан Юрій його створив, він ходить по Дністру, і всі фотографують і дивуються, бо звично, що ходять на човнах, на катамаранах, а що цілий корабель, я думаю, що не тільки для себе, от він для себе, там для сім'ї, для колег запросив для інформації бажаючих журналістів. Я думаю, в майбутньому це можна розвивати також як турист, бо не кожен може на катамарані. І от ініціатива лікаря Львів'янина от є такою. Мені було це цікаво. Це те саме кажу, що людей з ентузіазмом, людей ініціативних стає все більше і більше. І молодь сьогодні теж продовжує висловлювати максимальну кількість нових, новітніх ідей, якихось ініціатив. Тому я думаю, що також я погоджуюсь з вами, що віримо в краще, що відродиться туризм в нас і в місті, і в області. Як на мене, такої гарячої, можливо, дискусії між вами не вийшло. Хоча я все-таки намагалася це зробити. Можливо, дещо вийшла програма освітньою. І якщо від цього також буде користь для наших глядачів, то це також здорово.
Заключні слова, пані Ларисе, прошу. Ви коротко. Почали з того, що закінчилося літо, але туризм на Тернопілі він не завершується. Тому я запрошую усіх, кого горить душа до подорожей, до пізнання прекрасного і цікавого, і восени, і зимою на Тернопілі, повірте, є де відпочити. Я закликаю всіх, хто нас дивився, доєднуватися до нашої такої оптимістичної команди, що Тернопілля буде врятоване через туризм. Пане Юрію? Будьте оптимістами, будьте ентузіастами, робіть все, що ви вважаєте за потрібне. Будьте активними, ведіть здоровий образ життя. І від вашої активної поведінки, від вашої активної життєвої позиції все зміниться на краще. Від приватного бізнесу, від туристичних агенцій, пані Лариса, ви, від міської ради, від влади, взагалі, пане Юрію, ви на знак співпраці, на користь розвитку туристичної галузі, прошу подержати руки. Я дякую гостям, дякую глядачам, дякую генеральному партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креатурбуд» і гасло компанії, які довіряють. Ну, наша програма завершена, і справді на вулиці, ну, вже не літо, але вибирайте відпочинок за смаком, за порою року, за місцем. Але головне, кажуть, тих, хто вміє добре працювати, повинен би і добре вміти і відпочити. Бо це пов'язані речі. Отже, вам здоров'я, наснаги, бадьорості і до зустрічі на межі правди. Як завжди кажу, робіть неможливе, і про туризм також, бо можливе, зроблять і без вас. Зустрінемося. Ну, все. Все. Я вітаю вас як фахівців. 27 вересня ж Міжнародний день туризму. Так що вітаю вас з професійним святом. Ну і результатів. Успіхів. Дякую. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатурбуд». Компанія, якій довіряють.